Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Будніагро. Сьогодні 12 квітня 2020 року. Хотів привітати на саме перше іменинникам з Микулинець Тараса Берестянського. Побажати міцного здоров'я, наснаги, добра, щастячка від каналу Будніагро. Тобі міцного здоров'я, добра і всього найкращого. Далі, вітаю з таким найкращим святом Верба'я Неяб'ю за тиждень Великдень. Марію Гвоздик. Золотиків, міцного здоров'я, наснаги, добра, всього найкращого. Юрія Павлишин і нашого агронома з Ладичина, пана Василя Юрканича. Міцного здоров'я, наснаги, всього найкращого. І також Вадима Мельника, Вадима Голуба. Ну що ж, любі друзі, бачимо, погодка класна, правда? Суперова. А тут ще й карантин. Оце так, правда. І сьогодні нам надіслав друг з Черкас. Теж найкращі привітання. Ось, Ігор, щиро вас вітаємо каналу Будніагро. Міцного здоров'я, наснаги, добра і всього найкращого. Ось такий нам надіслав друг з Житомира. Тож Житомира навіть надіслали. Лоза б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. Будьте здорові, як вода і багатий, як земля. Ось, щастячка, здоров'я тобі теж, дружба. Ну, пацани, то дошлю мені привітання, взагалі. Бій, лоза, не обіжай. Всього добра бажай. Вже за тиждень з нетерпінням великодних свят чекай. Ну, пацани, ви дуже класно мене привітали. Та я вас теж всіх вітаю. Канал Будніагро, всіх, що я тут назвав. З агрокомпанії ТОВ Прикарпаття, Юрія Павлишина. Далі Василя, пана Василя Юрканича. Щастя вам, здоров'ячка, всього найкращого. І я приєднуюся до щирих привітань. Хочу вам побажати міцного здоров'я, наснаги, добра і всього найкращого. Щоб нашу країну не чіпалася ніяка біда. Побачите цей коронавірус і так далі пішло. Сидимо вдома, ну я вас хочу привітати. Міцного здоров'я вам хочу побажати. Все у нас буде найкраще. Будьте здорові, сильні, добра. І щастячка вам. Скоро буде новий відосик. Всім до побачення. Пішли далі. Погодка класна. Всім доброго дня. Сьогодні 12 квітня 2020 року. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Ось. Можна собі, хто хоче, лозу взяти. Невеличка прогулянка. Там через... Перейдемо через таку платку, річку. Ну що ж, друзі, я вас хочу привітати, міцного вам здоров'я побажати. Ось. Всього найкращого, як вас справи, що хто робить, чи всі такі зайняті вже, да? Ось, але має бути все класно. Ну що в нас по корпорації, я вам скажу, можу сказати такі пару прикладів. Ми доброго кинули, культивацію не зробили. Цепку получили, сонячних посіяли, сонячних покрупили, самі бачите все і так далі. Ось. І далі закликаю, не паліть траву. Ось. Добре, що ніхто тут не палить. Бо вже в селі в нас пару днів тому теж кар'єр вже 35 чи 25 гектарів кар'єру згоріло. Ось. Підпалили і маєте справу. І пожежники, дві бригади пожежники були. 100 в агрокомпанії, теж було щось там, не пам'ятаю скільки, трактор був, фент і так далі. Так що, будь ласка, не паліть траву, будьте здоровенькі, щасливі, добренькі. Ми пішли далі, через річку переходимо, зараз вам покажу, що до чого в мене буде. Дивіться, яка красота. Файно є, правда? Ну то приїжджайте до мене в гості, може і Вінниця має приїхати, я вас чекаю всіх. Ну що ж, ми вже дійшли. Всім передаю привіт Вадиму Мельнику, Вадиму Голубу, Ігор Карпухін. Всім привіт. Ось. Там ще один підписник. Сергій Дуніковський. Привіт. Тобі передаю теж привіт. Щоб не казав, потім ще тобі привіт не передаю. Ага. Ось, погода взагалі класна. Траву ніхто не палить, красавчики. Ми були там. Тепер зараз сюди. Качок немає?
Нема качки, ні. Це класний. Але супер класно, що мені подобається, та зробили перехід. Можна переїхати, навіть, навіть машиною можна переїхати, але ще ні, машиною можна і не приїхати. Якщо влазить ця машина ваша. Ми зараз йшли звідси і будемо йти туди. Ось. Класна погода. Суперова, ставочок, молодці, красавчики. Вся подяка всім, щоб траву очеряти, щоб ніхто не палив. Ми за цим дивимося, щоб було все класно. Ось, то є файно, дивіться, класно. Робіть сьогодні те, чого інші не хочуть робити. А завтра будете жити так, як інші не зможуть. Кредо корпорація. З повагою, канал Будніагро. Гарного вам настрою. Будьте здорові і щасливі!